І сьогодні у нас особливий гість. На прямому зв'язку з нами Андрій Залізко, відомий український співак, чия творчість торкає серця своєю щирістю та душевністю. Він презентує свій новий кліп і пісню, яка вже підкорила багатьох шанувальників. І ця пісня називається «Ти народиш мені сина». Давайте привітаємо Андрія та саме у нашому телемарафоні «Простір свободи» на телеканалі «Д1». Пане Андрію, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Вітаю, вітаю усіх вас зі Львова. У нас трошки прохолодно, але душа палає і горить. Ми їдемо на студію, доробляємо ще кілька творів, от, тому що кілька днів назад ми випустили от зараз цю пісню і кліп. Все нормально, у нас тривога триває, не знаю, як у вас. Аналогічно. Але ми всі боремось, кожен на своєму місці, кожен на своєму, скажімо так, фронті. От. Тому велике вітання вам зі Львова. Надіюся, ну якось ще до Нового року побуваю в Дніпрі. У мене там багато моїх друзів, рідних, скажімо так. От. Тому, ну, все може бути ще до Нового року. Побачимося і зайду до вас, можливо, і особисто. Попри все, попри повітряні тривоги, попри зльоти Мігів-31, робота кипить, як я бачу у вас. Тільки так. Ми не маємо права зупинятися. Там місяць тому я приїхав з Великобританії, ми мали там два концерти таких благодійних. Ми привезли гроші, ми привезли кошти. Тут робимо багато благодійних виступів, тепер зробили кілька днів назад. Зробили благодійний аукціон, здається, близько мільйона гривень зібрали. Тобто працюємо, як можемо. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от ми наголошуємо нашим глядачам, щоб вони зберігали своє життя, були у безпеці. Зараз масштабна тривога повітряна по всій території України. Чи знаходитеся ви у безпечному місці, хоча б плюс-мінус у безпечному? Ви мене в тупік загнали. Я по дорозі на студію в машині вийшов, тому що я маю ефір, знаєте, тут найтихіше. Поки ще не було пусків, знаєте, інформації по пусках ракет, то я поки що в, скажімо, такому місці не дуже безпечному, але стараюся завжди. Ну, знайти небезпечне місце, коли є така більша тривога. Ну, ви розумієте, так? Звісно. Ми не Абсолютно. Будемо вас затримувати дуже сильно, тому що розуміємо, що безпека понад усе має бути. І не будемо сильно затягувати. Пропонуємо одразу перейти до обговорення вашої пісні. Як взагалі утворилася ця ідея? От я сьогодні почула цю пісню, прослухала її від початку до самого кінця. «Мурахи по шкірі». Розкажіть, як ви її створили? Так, можливо, це особисто. Чи досвід або якась особлива історія, котра вас надихнула? Я стараюсь писати пісні сам, але цього разу я почув її у мого колеги-співака Михайла Брунського. Я її почув і кажу: Михайло, це пісня буде моя. І кажу: Михайло, давай будемо домовлятися, тому що я чомусь настільки захопився цією піснею, що ми, по суті, там за кілька днів ми домовилися, і я вже собі десь внутрішньо знав, як її подати, як її зробити, як зробити на неї кліп. Але перед тим, це був перший мій досвід, я її демо цієї версії пісні я розіслав усім моїм знайомим друзям, ну таким добрим друзям, яких я знаю, яким в якійсь мірі вірю, і спитався, чи взагалі, чи можна робити цю пісню. Тому що, чи вийде вона хітова, чи вийде вона популярною, це залежить від, ну, від глядачів. А я почув щось з те, чого от мені зараз не вистачає в моєму репертуарі. Майже всі мої друзі відповіли, що це дуже добра пісня, крім двох дівчат. І одна сказала просто тому, що чому ти, що за гендерна нерівність, чому там тільки йдеться про сина? Знаєте, кожен, хто слухає пісню, він завжди запам'ятовує перший рядочок. А в другому рядочку так само: «Доню теж даруй мені».
От, і коли вони вже знали, що доню теж дарує мені, вони сказали: Андрію, роби, тому що це пісня буде цікавою. Далі я знав, як її подати. Чи просто записати відео, чи просто співати, записати таке муд-відео, лірик-відео. Але потім мене переконали, що можна на цю пісню зняти і кліп. Який він буде, я знав ще з самого початку. Я зателефонував режисеру Дмитру. Дмитро, є така ідея, в тебе суперова камера, в мене непогана пісня, давай щось зробимо разом. І він мені на наступний день він мені зробив оцю всю режисуру. Практично він знайшов тих, він знайшов Ірину і Богдана, головних героїв. І Богдан — це герой, який втратив руку на Лиманському напрямку. Вони разом з Іриною, і вони настільки гарно це все подали і зіграли, що як справжні професійні актори. По суті, так і вийшла ця пісня. І відразу з цим кліпом. Я дуже задоволений. Це, напевно, так єдина робота за можливо, там 5-6 років, яка, от, знаєте, Дмитро мені показав, змонтував, і я практично відразу це все сказав: так, запускаємо через тиждень. Тому тиждень назад, минулого тижня, вона якраз вийшла і вже має майже 40 тисяч переглядів. Це непоганий результат, як для початку. Так, абсолютно вірно. Андрію, ваші пісні завжди глибоко емоційні. Що для вас важливіше, музика чи текст, коли ви хочете донести свій меседж до слухачів? Я роблюся старшим, на щастя. Я хочу мати такі пісні, які і мають і зміст, і мелодію, і гармонію, і щоб вони щось несли. І тому я дуже скрупульозно зараз вибираю пісні чи пишу пісні. Тобто в моїх піснях має бути все. І те, що щось торкнеться дуже, дуже всередині. Якщо цього нема в пісні, її треба доповнити якимось відеоматеріалом, наприклад. Але я, поки що майже всіма піснями своїми я більш-менш задоволений. І зараз пишу ще нові. Тобто зараз музична індустрія дуже потрібна нам. Музична, пісні, які піднімають дух, настрій, в якійсь мірі патріотизм. Можу похвалити, що пісня «Воля і свобода» вже набрала вже 13 мільйонів за рік. Це добрий результат, це дуже добрий результат. І люди починають ще більше слухати і ходити на концерти українських виконавців. Надіюсь, в Дніпрі зробимо гарний концерт. 100%. І ми також дуже так на це сподіваємось. Андрію, ну що ж, повернемось до вашої відеороботи. Кліп до пісні виглядає дуже кінематографічно. І ми ось поспілкувались вже щодо головних героїв. Так? А розкажіть, будь ласка, як проходив процес зйомок? Чи були труднощі так або моменти, які вас особливо вразили під час роботи? Але прошу почати все ж таки з обговорення саме початку кліпу, тому що він починається, тобто всі події розгортаються у такому серед гір, така атмосфера. Ну, просто ти намагаєшся поринути туди, і немає ніяких зусиль в цьому, тому що ти за секунду опиняєшся поруч зі співаком, поруч з музикантами, і ти уявляєш, що ти стоїш там. Тобто хочеться дихати і зробити такий, знаєте, ковток повітря омріяний, зроблений серед гір. Ну, це все була режисура Дмитра, режисера. Він це все продумав. Ми хотіли зняти це все за один день. Практично ми це все зробили якраз там в горах, це було біля Стрия, тому що головні герої з Дрогобича і з Трускавця, а Дмитро із Дрогобича, здається, він. Тому, по суті, я завжди зі Львова їхав туди. Він запропонував мені оцю локацію, і вона, знаєте, це таке місце ближче до Карпат, де от ти піднімаєшся уверх, і там повна тишина, ви собі не уявляєте. Ми хочемо зробити пізніше, от як проходили ці зйомки, можливо, ми за кілька тижнів зробимо таку версію відео. І ти туди піднімаєшся, і там повна тишина. І навіть оті, що підігрували труби чи інструменти, електронні барабани, вони були навіть їх відчутно. Не знаю, чому це там така
оця така атмосфера була, не знаю чому. Це якась така, це якийсь такий пагорб тиші такої, знаєте, де ти от сідаєш і розумієш, хто ти, що ти, в якому світі, в якій країні ти живеш, яку музику треба зробити. Я тепер собі хочу з друзями або сам, або скоріш за все, сам раз на два тижні, раз на місяць виїжджати туди і собі, знаєте, трошки провітрити голову, зрозуміти себе, зрозуміти життя. Тому оця локація біля Карпат була дуже вдала. Ми майже зняли все за один день, але я дуже хотів, моя ідея була сказати режисеру, щоб я все-таки побачив пару головних героїв. Тому ми вибрали оці вітряки, це так само ближче десь до Карпат, і ми зробили вже таку ідею, що я зустрічаю героїв, я даю їм слухати свою музику, а вони мені показують, а Ірина мені показує, що вона заручена, і скоро у неї будуть двоє діточок, дітей. Так. Діточок, так. Тому от і оцей другий день зйомок, я поїхав ще в друге, от він вже зробив повністю оцю концепцію, режисуру самого кліпу. Воно все стало якось так спонтанно. І дуже просто і доступно, що дуже, знаєте, воно завжди таке, коли це все простіше, воно завжди це виходить так, як має бути. Знаєте, Андрію, ось коли ви почали описувати мальовничу природу Прикарпаття, ось саме Трускавця, Дрогобича, і ви так запитали, знаєте, і я хотілося відповісти, знаю, тому що в мене живе там мій близький друг Кирило, і я до нього щоліта їжджу, і я просто милуюся цією природою, Трускавця, Дрогобича. Просто неймовірні міста, неймовірні місця, неймовірна природа, неймовірне повітря. Так. Це дуже класно. І у мене залишається запитання наостанок, тому що ви так сформулювали, сказали, зрозуміти життя хочеться у таких місцях. Що краще, на ваш погляд, суб'єктивно, гори або море? Для мене завжди було море. От завжди чомусь. Я закохався в гори тоді, коли я почав туди їздити. Кожен, хто хоч раз побачить Карпати, він просто закохує. До речі, мене з нашими Карпатами познайомили іноземці. Вони приїжджають до мене. Так, це було давно, років 15 назад, може більше. Я майже ніколи не відпочивав в наших Карпатах, майже ніколи. І приїхали французи, я ще наскільки я пам'ятаю, і вони просто були в шоці, як це я ніколи не був в Карпатах. І, тобто з українськими Карпатами мене ознайомили іноземні мої друзі. І ми поїхали, і це було от перший раз, і стараюсь кожен рік завжди їздити туди, а я їм вже показую знаєте, більше Львівщину, і в тому числі і в Трускавець, і Жовку, і Львів. І мої друзі з-за кордону, вони просто в захваті. І навіть під час війни вони телефонують і кажуть, ми приїдемо до Львова. От в основному навіть під час війни. Пане Андрію, ми таку, дуже знаєте, вдячні вам за спілкування. Що ж, друзі, і на такій цікавій ноті марафон «Простір свободи» на телеканалі «Д1» добігає кінця. Для вас сьогодні працювали Маргарита Кузьменко та Стас Коновалов. Слава Україні! Героям слава!